Зараз модно прикрашати свої подвір'я ось такими штучними птахами з дерева та з іншої сировини. Петра Данилюка, на подвір'ї теж є двійко лелек. На перший погляд здається, що вони теж зроблені з якогось матеріалу. Лелеки, вони практично така птиця, яка десь рідко коли оселяється на подвір'ю. Але оскільки десь навіть не зрозуміло, чому так сталося в природі, спочатку, коли вони десь вилупились, були маленькі, то їхні батьки годували їх так активно, і вони розвивали вже і крильцями на гнізді десь змахували. І тут незвідомо яких причин. От, опинились вони на землі. Я спочатку подумав, що пробували вони десь вилітати і впали, сил ще не було достатньо, щоб злетіти. От, і надіюсь на те, що дорослі їх все-таки будуть годувати. Але ж пройшов один день, вони під гніздом, під яблунею там сидять, скульбись, другий день, на третій день один вже майже і не рухався. От, тут внучка їх принесла на подвір'я, трохи їх обстежили, подивились. Очі і голови в них побиті, крило в одного зламане. От, ну, почали трошки їм і десь лікувальні процедури проводити, і очі промивати, і якісь уколи робити для того, щоб десь зберегти стан їхнього здоров'я. От, і з кожним днем десь йшло на покращення, почали вони вже і їсти, спочатку навіть і не їли, треба було їх відкривати дзьоба і годувати їх примусово. Почали вже самі десь їсти, але в перші дні вони майже не бачать. І сьогодні зараз вже один то бачить на два ока, а один, крім того, що зламане крило, одно, правда, зрослося не так, би мало воно зростись, але ще й на одне око не бачить. Але вони вже активно, вони вже поїдають, вони так за день можуть з'їсти десь до 0,5 кілограма сердельок чи 0,5 кілограма рибки, там особливо мою полюбляють, то так аж деруться між собою, якщо давати. Чи там відходи, які там десь кролика заб'ється, чи курку, то вони дуже це полюбляють. Ну, правда, вже навчив їх їсти хліб, правда, білий хліб, чи там батон, кусок, вони не хочуть. А от на розмочений у воді чорний, дарницький, вони полюбляють цей хліб. І вже так от ходять по подвір'ю, от, особливо десь радується дітвора на вулиці, їх на вулиці трохи є. От, коли так приїжджає до чи підходять до паркана, спочатку вони десь і не вірили, що це живі лелеки. А кажуть, це на батарейках, це на пульті підходило, аж потім вже десь зайшли на подвір'я, вже почали годувати десь, вже, о, то справжні лелеки. От, і не знаю, як воно буде далі, чи один може і злетіти, але він, напевно, що він не зможе добратися до тих теплих країв, тому що він ще ослаблений, мабуть, навіть за того, тому що вони десь вилупились яєць десь на 3, а може 4 тижні пізніше, чим інших десь от бачили по тисменці, вже бузьки були вже і пробували злітати, вони десь вилупились. Мод вони ще і замолоді. От, тому прийдеться десь їх і може цілу зиму їх виховувати. А може хтось зголоситься, хто хоче десь займається такою екзотикою, десь то подарую. От, так, щоб десь така птаха, яку ми дуже на Україні полюбляємо і цінимо, то щоб не пропадало. Власне, цей білий птах з чорною ознакою, той символ України, символ добробуту. Невже ви б хотіли віддати цих птахів, які ви, принаймні, виховали, витягнули і не дали їм померти, віддати в чужі руки? Звичайно, що шкода комусь би віддавати, але якщо б хтось створив кращі умови десь для нього, все-таки їм треба створити умови зимою. Холоднувато, їм температура треба плюсував, щоб було температура, щоб вони не пропали, ну то заради того, щоб зберегти, ти можна і пожертвувати. Але так, звичайно, що шкода десь, навіть якщо він піднявся і полетів, він те саме шкода, бо його виховали, викинули, мабуть, як з того світу, це ж прийшлося і майже більше тижнів, і прийшлося антибіотика обколювати, промивати очі. Особливо їм неприємно було, коли очною мазю намазувати очі, то вони лапою так швиденько то витирали. А після промивки нічого не реагували. А вони перші дні привикали, навіть коли вже і приходив от їх колоти, то присідало так, як дитина маленька до їдек, вони до рук давати їсти, вони не бояться. Вони йдуть і до людей, вони вже привикли. Практично вони зараз вже в природі отак самостійно, мабуть, себе би не адаптували, тому що треба знайти і якусь поживу, корм якийсь, а тут дають готове, то чому ж покидати те, що є добре і готове.
дійсно птахи ручні. Напроти цього часу, що ми знімали наш сюжет, вони ходили біля нас, не лякалися, і так було приємно за ними споглядати, за їхньою поведінкою. Ось так цим прикладом доказується те, що природа і людина є єдині, і що людина завжди повинна допомагати тим немічним природі, хто потребує цієї допомоги. Таку допомогу цим птахам надав мешканець нашого міста пан Петро Данилюк, за що вдячні йому, напевне, і лелеки, та й природа в цілому.